Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане прем'єр-міністр, я звертаюся до вас із традиційним питанням. Єдина можливість вирвати нашу країну з бідності – це радикально підвищувати заробітні плати, інші доходи громадян. Запропоноване вами на 2018 рік встановлення мінімальної зарплати 3700 гривень на рік – це є нікчемно, це подачка. Тому що ми такими темпами ніколи не зробимо, щоб українці мали можливість годувати свою сім'ю. Ми наполягаємо на тому, щоб з 1 жовтня мінімальну зарплату встановити на рівні 5 тисяч гривень на місяць, а з нового 2018 року підняти ще на 1500 гривень. Те саме з пенсіями. Сьогодні в бюджеті пенсійного фонду є додаткові 11 мільярдів гривень. Ми вимагаємо від вас, не затягуючи до осені, вже зараз перерахувати пенсії, осучаснити їх і дати людям нормальні пенсії. Це єдина можливість подолати бідність, зробити міцною нашу країну, щоб люди заробляли і мали роботу.